Про такого друга мріє кожен. Арнольд, мій коханий. Крутого. Тримай, друже. Безстрашного. І завжди при грошах. Але іноді... Вмикай світло. Його витівки призводять до неочікуваних наслідків. Дивіться, це ж космічний човен. Ну все, це кінець світу. Ей, Арнольде. Хто був Арнольдів задум? Арнольд? По буднях о 16:00 на Q TV.